дня. В ефірі новини. Коротко про головні події випуску. Новоколинському військовому полігоні поблизу Полтави провели навчання із підготовки оборони населення. Учасники – військовослужбовці та жителі із Новосанжарського і Решетилівського районів. Полтавець, аби зекономити на бензині, перевів на тверде паливо свою «Волгу». Диво, автомобіль екологічно чистий. 100 кілометрів та 2 села щодня. Протягом місяця актори обласного театру «Ляльок» відвідали майже 20 районів області. У Полтавській обласній раді та адміністрації ще не знають, як цьогоріч співпрацюватимуть з нафтогазовими компаніями. Місяць там розробляють механізм, щоб отримувати гроші у місцеві бюджети за надання спецдозволів. До сесії знайти вихід не встигли. З цього року депутати обласної ради налаштовані отримувати у бюджет гроші від роботи нафтогазових компаній. Та як зробити це юридично правильно, досі не вирішили. Планують створити цільовий фонд у спецфонді обласного бюджету. Механізм створення фонду і його використання ще потрібно юристам доопрацювати для того, щоб мати чітку базу використання цих коштів. По яких правилах буде проводитися розподіл коштів, як він буде виділятися на місцеві громади. Кошти планують розподілити так – 20% в місцеві бюджети і 80% в обласний. Серед невирішених питань – скільки сторін братимуть участь у підписанні угоди, коли компанії сплачуватимуть кошти – помісячно, поквартально чи іншим чином. Хто із тих, хто хоче співпрацювати зараз і отримати дозволи, буде згоден підписувати і будуть підтверджувати даною сплатою, що вони готові будуть співпрацювати. Тобто в них ще досить багато таких пропозицій, одні погоджуються, інші не погоджуються. Тож на 13-й сесії обласної ради 7-го скликання члени постійної депутатської комісії з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр знову рекомендуватимуть відмовити компаніям у наданні спецдозволів. Повторно отримати дозвіл на геологічне вивчення та видобуток нафти, газу і конденсату від депутатського корпусу намагалися 4 товариства. Якщо ви робите відмову, тоді сесія голосує відмову і знову ми повинні подавати документи, звертатись до геологічної служби, геологічна служба звертатись в облраду і ми витрачаємо час. За словами Олексія Суслікова, через таке рішення до держбюджету його компанія не сплатила 2,5 мільйони гривень. На сьогоднішній день вже 2 місяці виробництво не працює, люди знаходяться на ставці простою. І це велика соціальна напруга. 2 місяці держава не отримує рентні платежі. Нагадаємо, депутати облради блокували роботу нафтогазових компаній, доки у Верховній Раді не прийняли закон, який гарантує надходження 5% від рентної плати у місцеві бюджети. Та діяти він буде із 2018 року. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. Сільським забудовникам планують надати 525 кредитів. Така кількість передбачена в регіональній програмі «Власний дім» на 2017-2021 роки. Підтримати це рішення мають депутати обласної ради на завтрашній сесії. Подробиці у сюжеті Карини Москаленко. Регіональна програма «Власний дім» надає кредити особам, які працюють, проживають і будують у сільській місцевості. Минулоріч виділили понад 7 мільйонів гривень пільгової допомоги, яка включає 50 нових кредитувань, каже голова обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі Світлана Янко. Сума кредиту визначається відповідно до рівня платоспроможності даної родини. Граничний розмір ми маємо затверджений постановою Кабміну – це 300 тисяч на нове будівництво, 200 – купівля і 150 – добутова. Кредит сільським забудовникам надають під 3 річних відсотки. Першочергове кредитування передбачене учасникам АТО та внутрішньопереміщеним особам. Світлана Янко каже, у 2016-му надали 7 кредитів воїнам. Та додає, переселенці поки що не долучаються до програми. Багатодітні сім'ї у нас відсоток не платять, вони у нас безвідсотково. Учасники АТО, які були, безпосередньо брали участь в антитерористичній операції, вони теж приносять довідки, пишуть заяви, і ми їм перераховуємо. Якщо були нараховані відсотки, ми їх відраховуємо обратно. Програма «Власний дім» фінансується з державного, обласного, районного та сільських бюджетів. Світлоненко говорить, що сподівається співпрацювати із територіальними громадами. Найактивніше на Полтавщині користуються пільговим кредитуванням в Ожицькому та Семенівському районах, пасивні – Гребінківський та Лубенський.
По фінансуванню Оржиця не дуже гарно фінансує. Семенівський район гарно з нами співпрацює. З Карлівського району сільська рада Ланівська, вона виділяє кошти на нашу програму. Регіональну програму «Власний дім» затверджують кожні 5 років. За словами начальника обласного управління містобудування та архітектури Олександра Панкова, протягом 2017-2021 років планують залучити більше 88 мільйонів гривень. За рахунок цих коштів передбачається надати 525 кредитів сільським забудовникам, ввести в експлуатацію 108 житлових будинків загальною площею 7 тисяч квадратних метрів, придбати 20 тисяч квадратних метрів житла, облаштувати інженерними мережами 100 осель. Голова постійної комісії з питань бюджету та управління майном Микола Бондар каже, така програма ефективна і потрібна сільським родинам. В цей час, коли в людей мало грошей, то хоч якась підтримка є людям у цьому часі, хто хоче, той може використати це. І вона хоч частину цих коштів возміщає людям. Програма «Власний дім» діє на Полтавщині з 1998 року. Карина Москаленко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини. На Вакулинському військовому полігоні поблизу Полтави провели навчання із підготовки оборони населення. У них взяли участь військовослужбовці та жителі із Новосанжарського і Решетилівського районів. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. Підготовку проводили за 5 напрямами: мінерна справа, стрілецька підготовка із АК-74, пістолета Макарова, тактична медицина та робота із зачистки місцевості від бандформувань. У заході взяли участь близько 150 військовослужбовців. Зараз вони проходять інструктажі з патрулювання місцевості, досмотр автотранспорту, населених пунктів, житлових приміщень. Показали себе добре, засвоїли матеріал на відміну. Військовослужбовець Ксенія Тринчук деякі види занять освоювала вперше. Сьогодні дуже гарні враження від занять по розміновуванню. Новий досвід, я ще таким не займалась, такого не вивчала. Оце дійсно, чому ми сьогодні навчились, особисто я. Петро Галега каже, раніше йому доводилося тримати зброю в руках, він на відміну влучив у мішень. Навчилися практично, як вести себе, навіть передвігатися по місцевості, займати позицію. Будемо зараз проводити стрільби. Згадаємо, що робили 30 років назад. А стінули і пустили. Можна стріляти з команду. К концу 17-го року ми повинні підготувати і бути впевненими, що 13-й стрілецький батальйон Полтавського обласного воєнкомату, 70 загонів і 28 рот охорони пройшли підготовку, готові за определеним сигналом прибути в воєнкомат, екіпіруватися і здійснити оборону Полтавської області. Олександр Петрушкевич, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини. І до подій на сході України. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За інформацією прес-центру штабу, бойовики продовжують обстрілювати українські позиції з танків та артилерії. Минулої доби в Авдіївці Донецької області двоє українських солдатів загинули, 5 отримали поранення. 29 січня у зоні бойових дій на Донбасі загинуло 5 українських військовослужбовців, ще 9 отримали поранення, а 4 травмовані, повідомляє прес-центр штабу АТО. І до інших тем. З 1 січня 2017 року розпочалася кампанія декларування доходів громадян. Податкову декларацію про майновий стан та доходи, отримані громадянами у 2016 році, подають до органів Державної фіскальної служби за місцем реєстрації. Цьогорічне декларування доходів громадянам відрізняється від попередніх. Зміни увійшли в дію після прийняття вимог Податкового кодексу України. Згідно з положеннями, якого платники податку у відповідних випадках зобов'язані подати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи та визначити податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб і військового збору, або мають право подати декларацію для отримання податкової знижки. Також нагадуємо, що з 1 січня 2017 року запроваджено нову форму декларації про майновий стан і доходи.
У разі необхідності платник податків зможуть отримати безкоштовні консультації та допомоги при заповненні податкової декларації про майновий стан і доходи. Бланки декларації надаються платникам податків безкоштовно. Слід зазначити, що за вибором платника податків декларації подаються за місцем своєї податкової адреси особисто або уповноваженою на це особою, поштою або засобами електронного зв'язку. Справу про вбивство мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Олександра Лободенка тепер розглядатимуть у Київському районному суді Полтави. Подробиці у сюжеті. В апеляційному суді Полтавщини обирали новий суд, де розглядатимуть справу обвинувачених у вбивстві мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Олександра Лободенка. Оскільки присяжні Кобиляцького районного суду оголосили про самовідвід. Обвинувачені, які відмовилися від відеозйомки, наполягали на перенесенні суду до іншої області. Представник прокуратури Полтавської області каже, що причин для цього не бачить. Прошу лише врахувати той факт, що у нас обвинувачені заявили клопотання про розгляд справи судом присяжних, тому в відповідному суді повинні бути і присяжні, і відповідна кількість суддів. Заперечила на перенесенні суду за межі Полтавської області і сторона потерпілих. Посилання на те, що Кобиляцький районний суд розглядав справу неправильно, це питання не розглядалося зараз, могло розглядатися. Ну і, звичайно, не могло бути підстави для визначення іншої області, тому що Кобиляцький районний суд вже не буде розглядати цю справу. Заслухавши обидві сторони, суд постановив. Дані про вживання з усіма доданими матеріалами направити до Київського районного суду міста Полтави для розгляду по суду. Нагадаємо, суддю автозаводського районного суду Олександра Лободенка вбили у лютому 2014 року, а міського голову Кременчука Олега Бабаєва – в липні того ж року. Місцевий кулібін. Полтавець вирішив зекономити на бензині, свою «Волгу» перевів на тверде паливо. Диво автомобіль – екологічно чистий агрегат. Бачила машину і наша знімальна група. Василь Шпигуцький працює оператором котельні, паралельно захоплюється автомобілями. Близько 2 років тому, після чергового підвищення цін на пальне, вирішив знайти спосіб відмовитися від бензинових автозаправок. З міркувань економії перевів свою стареньку «Волгу» М21 на дрова. Розповідає, працював над винаходом тиждень. Все обладнання зробив з підручних матеріалів. Довго себе розглядячи. Це ж воно чермета. 10-літрова бочка без переділу, просто бочка і все. Ну, а це вже сам робив. Це робив сам. Це бункер загрузочний, це сюди загружається воно. Ось так тут є дрова. І далі там вже топка сама. Дрова не горять, а тліють просто. При високій температурі дим, який то попадає, дим і вода із дров. Там розщепляється і все. І воно попадає вже через фільтр, попадає в мотор і горить, як на газу. Підготовка до поїздки триває 10 хвилин. За словами автовласника, машину заводить на бензині, потім переключається на дрова. До модернізації на 100 кілометрів пробігу витрачав 15 літрів бензину. Зараз вистачає кількох колод. Вага обладнання – близько 50 кілограмів. Ну, 80 біжить. Для неї хватить. 9,5 кілограм, по-моєму, важив. А це десь на 40 кілометрів. Оце так. Де ви збираєте хмиз? В лісі. Сухого багато. А так, он, купив машину дров. От напиляло таких і все. Ну, таких дров купив і то. Розрубав і поїхав. За рік на альтернативному паливі Василь Шпигоцький проїхав більше 10 тисяч кілометрів. Каже, кожну таку поїздку автомобіль не оминають увагою перехожі. Фотографують, знімають на відео, розпитують про принцип роботи генератора на дровах. Поначалу, звісно, дикованка була, тому як промелькався, то вже не так стали замічати. А поначалу на світофорі встановлювали, став на світофор на красний. Підбігають, ну що, як воно, що до чого? Та ну як, їду, що ж. Спрашують. Телефон беруть, ну, на тому і кінчається все. Ну, інтересуються то багато, а отак, щоб, допустимо, зробити, то ніхто не хоче. Наталія Чуд, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. Спілкування з акторами, фотосесією та переглядом спортивного екшену стартував у Миргороді кіносезон 2017.
У торговельному центрі «Мир» відкрили кінотеатр всеукраїнської мережі «Візорія». Докладніше про події в житті кіноманів у сюжеті наших колег. Миргородські кіномани знову зможуть дивитися улюблені фільми в новому кінотеатрі. Для дорослих і дітей перегляд картин з великого екрану – це сучасний пізнавальний відпочинок. Розповідають юні кіномани Катерина та Сашко, а також міський голова Сергій Соломаха. Це добре, взагалі добре, що в нашому місті проводиться багато заходів для просвітлення молоді. Там кіно було про Майнкрафт. Тому що там є очки і відчуваєш, що ти там, реально. За традицією, яку започаткували власники всеукраїнської кіномережі, театр відкрили презентації фільму українського виробництва. У Миргород привезли стрічку «Правила бою» за участю відомого боксера Олександра Усика та бойового хореографа голівудських зірок Сергія Житнікова. За словами режисера фільму Олексія Шапарєва, на Каннському фестивалі українське кіно порівняли з голівудським екшеном. Мне очень радостно и, честно говоря, где-то немножко трепетно, потому что открывается кинотеатр, открывается первым моим фильмом, поэтому я немножко переживаю, конечно. И вам всем большое спасибо, что пришли, и желаю хорошего просмотра. Я думаю, что особенно молодое поколение, особенно вот мальчишки, которые здесь стоят впереди в первых рядах, в первую очередь это фильм для вас. Після офіційної презентації кінотеатру та анонсу першого спортивного бойовика відбулося спілкування з героями кінострічки. Молоді актори – дебютанти. Залюбки фотографувалися з фанатами на червоній доріжці та роздавали автографи. Перший український спортивний екшен, як його назвала режисерська група «Правил бою», представили і у Полтаві. До оновленого кінотеатру «Колос» на прем'єру і автограф-сесію прийшло близько 5000 полтавців. Молоді люди здебільшого хотіли подивитися на свого земляка і популярного ведучого музиканта, лідера гурту «Оторвальд» Євгена Галича. Він у кінострічці другий головний герой – боксер з іменем Ігор. Розповів, для зйомок схуд на 7 кілограмів і більше 10 годин на день проводив у тренувальній залі. Коли ми починали знімати кіно, я весив 75 кілограмів. Мені 32 роки. Но в фильме я играю 19-летнего боксера. Первое. Мне должно было быть 19 в фильме. Я должен был лысым, хотя я никогда лысым не ходил. Я же никогда раньше не играл в кино, я всю жизнь занимался музыкой. Вот мне важно было проникнуться этим образом 19-летнего Игоря. 12 тренировок в неделю, в воскресенье, выходной. Просыпаешься утром, едешь на тренировку, потом занимаешься какими-то своими делами, потом возвращаешься 3 часа на тренировку, и потом на следующий день проводишь так же. Поэтому было достаточно сложно, но вроде как все получилось. Нормальное, классное кино, как для Украины, взагалі супер. Начинаем снимать фильмы, и это добре. Я гадаю, что врешті-решт скоро можемо змагатися і з іншими країнами, які знімають вже давно фільми. Один із найпотужніших проєктів «Полтави квадрат У» сьомий сезон вже відзняв третій етап телевізійного конкурсу. Цієї неділі 33 учасники були почутими. З 5-ї ранку концерт-холі «Подіум» кипить робота. Налаштування світла, звуку та встановлення знімальної апаратури. О 9-й – визвучка першої групи учасників. До мене вниз, а ти не бачиш їх, і то так прикро. Усіх конкурсантів продюсери Наталія Іванченко та Юлія Стемковська поділили на 4 вікові категорії. І ось кожен з учасників представляє свою пісню на розсуд журі. У вас унікальна класна тембра, дуже добре звучать, дуже добре звучать, що одного, що другого. Тобто, любить тембра. За законом телевізійного шоу, після виступу кожен із них відчув себе справжньою зіркою, опинившись під прицілом камер та журналістів. Я думаю, що все-таки мені вдалося виконати пісню так, як я задумувала, так, як я хотіла. Щоправда, один із членів журі попросив, щоб я проспівала кусок пісні акапельно. Надіюсь, що це не вплине на результат відповіді стосовно, чи пройду я далі в 16-ку, чи не пройду. Валерій Соколик, Олена Бугай, Євген Дудник та Артем Лоєк обрали кращих з кращих. Але про це самі учасники та телеглядачі дізнаються 19 березня у четвертій частині телеверсії. Щаслива 16-ка фіналістів продовжить боротьбу у прямих ефірах, де глядачі за допомогою СМС-голосування визначать четвірку суперфіналістів.
Полтавський обласний академічний театр «Ляльок» виступав для дітей з міст та сіл області. Акторські команди відвідали 70 населених пунктів Полтавщини з різдвяно-новорічними виставами. Подробиці у сюжеті. Кілометрів та два села щодня. Протягом місяця актори Полтавського академічного театру «Ляльок» відвідали майже 20 районів області. За цей час вистави побачили близько 2500 сільських дітей Полтавщини. Діти дуже гарно нас приймають з теплотою, з добром. І наші актори дуже-дуже стараються подарувати радість маленьким і дорослим глядачам, які приходять на наші новорічні свята. Діти менш вибагливі і більш безпосередні, аніж міські, говорить заслужена артистка України Анжеліка Остапенко і додає, виступати для них легко і по-особливому радісно. Дуже хочеться сказати, що приємно нам грати для дітей нашої області. І в селі, і в районах. Вони такі задоволені, оченятка блищать, доньки аплодують нам. Даруючи казку малечі, артисти і самі на деякий час ніби повертаються у світ дитинства. А коли виходиш до дітей, ти забуваєш про себе, забуваєш, хто ти, і стаєш тим, ким ти повинен бути. Це найдивовижніше, що можна знову і знову поринути в чарівний світ дитинства. Актори говорять, мріяли донести диво до кожної дитини у найвіддаленіших куточках Полтавщини. Завжди приємно дітям дарувати казку. І актори – справжні чарівники, тому що сьогодні вони мавпочки, потім вони півники, потім вони баба-яга, а потім принцеса. Бо це щось таке, що перегортає, мабуть, ставить з голови на ноги дитяче сприйняття того, що ми бачимо навкруги, та повертає дітям радість, надію, свято. Останню виставу новорічно-різдвяного циклу провели в Диканці. Там зібралися понад 550 дітей із сіл району. Малеча говорить, вдячні театру за подаровану казку. Там була Снігурочка, Білочка, Дід Мороз, Пірат і Мавпочка. Сподобалось танцювати з Піротом. Вони роблять свої ролі, це як Буратіно, як Джек Воробей, як ельфи, як Бетмен. Полтавський обласний академічний театр «Ляльок» влаштовує виїзні концерти по області вшосте. Наталія Святцева і Анна Комар, Полтавські телевізійні новини. Полтава Баскет у черговому турі вищої ліги на своєму майданчику приймав гостей із Івано-Франківська. Попри великий досвід суперника, команда Юлії Старих боролася з усіх сил і зуміла довести справу до овертайму. Чим все скінчилося у нашому сюжеті? Баскетболістки з Івано-Франківська до Полтави приїхали у статусі фаворита. Клуб із Західної України ставить перед собою задачу посісти першу сходинку у турнірці. Молода команда Юлії Старих тим не менш попсувала нерви своїм суперницям, особливо у другому матчі, де справа дійшла до овертайму. У нас є гравці, які нові, які тільки додавалися в команду, притертися, зігратися, побачити то, на що, хто що може, як ми зіграємося. Це не дуже сильна команда для нас, і ми просто маємо награтися, зігратися як одне ціле, як одна команда. У вас дуже коротка лава запасних. А це в зв'язку з тим, що деякі гравці у нас хворіють, деякі травмовані, а в майбутньому у нас буде набагато більше. У першому матчі команди довго йшли на рівних. Ще у третій чверті рахунок був 53-44 на користь полтавок, але потім гості зломили хід поєдинку і зуміли переконливо перемогти 71-89. Настрой був максимально менше програти. Ну, перша половина удалась, навіть я так не очікувала, як, ну, хорошо зіграли. В третій четверті посипались, тому що не пішли броски і розтерялись, почали спішити в нападенні, швидкі атаки і все нам влітало. А ось друга гра тримала у напрузі до фінального свистка. Рівна гра і як результат нічия 70-70.
У такому випадку команди грають овертайм до першого влучного китка. Пощастило гостям. Влучний триочковий кидок і рефері фіксує фінальний рахунок матчу 70-73. Дещо несподівано, так команда Полтава Баскет нав'язала нам сьогодні хорошу ігру, тому що тут молоді дівчата, які вчаться ще в ДЮСШ, і вони сьогодні не побоялися, ну, активно іграли проти нас, вигравали навіть по ходу гри, тому я дуже задоволений, що так гра склалася. Після цих поразок команда Юлії Старих лишилася всередині турнірної таблиці. Наступний матч Полтава Баскет проведе проти лідера чемпіонату Бердянської Чайки. Павло Лопатюк та Ігор Ізотов, полтавські телевізійні новини. На цьому випуск новин завершено. Вдячна за увагу. Всім спокійного вечора. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 18-23 морозу, а вдень мінус 8-13. У Полтаві вночі 21-23 нижче нуля, а вдень 9-11 градусів морозу.